глядачі, наразі в нас стартує дискусія «Гендерна складова онлайн-насильства. Чому жінки та дівчата страждають від порнопомсти, кібербулінгу та сталкінгу?» Власне, чи справді жінки та дівчата частіше страждають від онлайн-насильства? Яку роль тут відіграють гендерні стереотипи та чи є в Україні інструменти та законодавство, яке захищатиме жінок та дівчат від такого виду насильства? Ці та інші теми сьогодні обговоримо з нашими експертами. Сьогодні з нами Альона Кривуляк, директорка департаменту національних гарячих ліній «Ластрада», Дмитро Гладчук, начальник управління моніторингу з дотримання прав людини МВС України, Гульсана Мемедієва, директорка директорату з євроінтеграції Мінцифри, Терміна Стрішенець, керівниця відділу комунікації та адвокації ООН «Жінки в Україні», Дарина Мізіна, активістка Amnesty International в Україні. Мене звати Катерина Мітєва, я комунікаційниця Amnesty International в Україні, і сьогодні я буду модерувати цю дискусію. Власне, ми знаємо, що з появою інтернету, з появою соціальних мереж, зокрема, людство і жінки отримали величезні можливості для розвитку, для спілкування, але разом із тим з'явилося чимало ризиків і чимало можливостей для цькування в інтернеті, булінгу, онлайн-насильства. І, зокрема, ми розуміємо, що поширення інтимних фото без згоди в соцмережах, кібербулінг із погрозами фізичного і сексуального насильства, сталкінг – все це загрожує жінкам не тільки при особистому спілкуванні. Такі види онлайн-насильства використовуються як інструменти тиску та дискредитації жінок, також у їхній професійній діяльності. Об'єктами насильства в інтернеті стають журналістки, громадські діячки, політикині, представниці шоу-бізнесу. І, зокрема, ми бачимо, що з роками, з розвитком технологій ця проблема лише набирає обертів. Ми знаємо чимало прикладів, коли подібні випадки призводять до величезної шкоди, до депресії, посттравматичних синдромів, суїцидальних настроїв. І, власне, дійсно, жінки перебувають у групі ризику. Шановні колеги, шановні експертки, давайте поговоримо, чи дійсно жінки частіше зазнають подібного виду онлайн-насильства. Ми знаємо, що Amnesty International проводило певне дослідження. Пані Дарино, скажіть, будь ласка, які ви дані можете навести, чи дійсно це так? 2017 року Amnesty International проводила дослідження у 8 країнах світу з приводу онлайн-насильства і цькування. І ми з'ясували, що приблизно 23% жінок хоча б раз у своєму житті стикалися з онлайн-насильством. Я переконана, що сучасні цифри, вони значно вищі. І, наприклад, останнє опитування Plan International організації стосувалося дівчаток і жінок, їхньої поведінки, їхнього досвіду в інтернеті. Там уже йдеться про більш ніж половина дівчат і жінок, які користуються, власне, інтернетом, та які стикалися з онлайн-насильством. Дослідження Amnesty International показало, що є оця от інтерсекціональна дискримінація, коли йдеться про те, що якщо, наприклад, це жінка-лесбійка, або жінка, яка має темний колір шкіри, або вона є представницею якоїсь там національної меншини чи релігійної меншини, то набагато більшим більшою є вірогідність того, що вона зазнаватиме цькування чи дискримінації. От. Пані Альоно, хотіла до вас звернутися. Власне, ми знаємо, що ваша організація приймає подібні звернення. Скажіть, будь ласка, з якими ситуаціями до вас звертаються жінки, от, власне, що стосується онлайн-насильства? Які це випадки? Можете трошки пояснити? Можливо, є якісь цифри у вас або... Так, ви знаєте, я би зараз хотіла зосередити свою увагу, ну, по-перше, на дорослих жінках, а також на дівчатках-підлітках і дівчатках-студентках. Розпочну, мабуть, з дорослих жінок. Дійсно, в нас наша громадська організація «Ластрада Україна», вона забезпечує роботу національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. І, звичайно, переважна більшість тих жінок, які звертаються, це жінки, які страждають від домашнього насильства.
насильства з боку своїх законних чоловіків, з боку своїх цивільних чоловіків, з боку своїх колишніх чоловіків. І досить часто, от коли ми беремо саме акцент, зроблений на колишньому чоловікові, це часто супроводжується випадками онлайн-насильства в плані і онлайн-сталкінгу, в плані і певного шантажування, що в мене є твої фоточки еротичні, якщо ти до мене не повернешся, або якщо ти зараз там не будеш зі мною займатися сексом тоді, коли я цього хочу, типу, про це дізнається і твій роботодавець, і твої подруги, і твої батьки, і твої колеги, колежанки на роботі. І, звичайно, що для жінки це величезний страх, тому що страх бути впізнаною, страх оприлюднення цих матеріалів – це завжди така дуже травмуюча подія для жінки. І вона, звичайно, погоджується на усілякі маніпуляції з боку кривдника, таким чином вважаючи, що вона зможе захистити навіть не себе, а своє близьке оточення. Тобто вона переживає за те, як буде сприймати близьке оточення, якщо раптом, наприклад, ці фото, ці відео можуть, ну, скажімо так, вилитися безпосередньо для близького оточення. Ну, і плюс так само я зроблю величезний акцент на дівчатках-підлітках і дівчатах-студентках, тому що ми дуже гостро це прослідкували останні два роки, 2019 і 2020. Дійсно, дуже зросла кількість звернень стосовно секстингу і стосовно грумінгу по відношенню до таких дівчаток. І з однієї сторони, ти, мабуть, включаєш якусь таку цю материнський меседж з приводу того, що, Боже, ну про що ти думала, коли там ти виставляла чи пересилала ці фотографії. Але з іншої сторони, ти теж розумієш, що дитина була просто обманута якимись своїми певними очікуваннями. Тобто вона не хотіла нічого поганого. Так, ця ситуація трапилася, і з цієї ситуації має справлятися не тільки сама дитина, сам підліток, да, який постраждав, а так само і дорослі люди, які все-таки мають більше важелів впливу. І тому дійсно от ми проспостерігали, що особливо в 2020 році серед підлітків і студентів дуже гостро теж ця проблема на сьогоднішній день прослідковується, тому що все наше життя перейшло в онлайн-формат, ми всі працюємо дистанційно, ми всі навчаємося дистанційно, і ми всі спілкуємося дистанційно. Тому, ну, дійсно, я можу сказати про те, що от, буквально там за 9 місяців 2020 року ми на національну дитячу гарячу лінію отримали більше, ніж 57 тисяч звернень, із них більше 5 тисяч звернень, точно, це от звернення, які стосуються різноманітних ризиків, з якими діти і молодь стикаються в інтернеті. Зокрема, от якраз секстинг, кібербулінг і грумінг. Дуже дякую. І тут не випадково, от, власне, наша дискусія, зокрема, має акцент на гендерній складовій. Пані Нарміно, хотіла вас запитати, чому саме жінки і дівчата? Чи впливають тут, от, власне, ті гендерні стереотипи, оті традиційно закладені норми, так, які не можна, які вже не мають бути нормами? Що ви можете сказати з приводу цього? Ця дискусія дуже своєчасна, тому що зараз якраз проходять по всьому світу глобальна акція 16 днів протидії гендерно зумовленому насильству. І саме фокус іде на жінках і дівчатах, тому що це не випадково. Звичайно, ми розуміємо, що в онлайн-просторі присутні і чоловіки, і жінки, і хлопці, і чоловіки так само зазнають певних атак. Але за дослідженнями американської дослідницької компанії Pew Research Center, вони дослідили, що якщо чоловіки більше стикаються з погрозами, образами, нецензурною лексикою, приниженнями, то для дівчат і жінок атаки в кіберпросторі більше характеризуються саме сексуальним контекстом, тобто погрози використання контенту, використання персональних даних, переходу у офлайн. Тобто це реальні загрози життю та безпеки дівчат. І насправді тут дуже важливо не проводити межу між офлайн, реальним світом, і онлайном, тому що за дослідженнями 54%
онлайн харасменту починалось з офлайну, тобто це люди, які мали певну взаємодію в живому реальному світі, і після цього вони вже отримували певний фідбек і певні погрози в онлайні, в цифровому просторі. Чому саме жінки і дівчата? Ми розуміємо, що насильство, воно не є ціллю, воно є інструментом, а ціллю є влада і контроль. І саме отримання влади і контролю над іншою людиною примушує іншу людину застосовувати ці всі інструменти. І традиційно саме жінки і дівчата у своєму, в своїй комунікації стають об'єктом через цілу низку причин. Це можуть бути ревнощі, заздрощі, може бути ідеологічна або політична адженда, яка рухає агресора для того, щоб принизити, знецінити, дискредитувати людину. Це може бути певний сексуальний потяг, яка людина не може адекватно реалізувати і переносить його у цифровий простір. А ще хотіла пані Гульсане запитати, у вас планується дослідження, якщо не помиляюся, можете більш детальніше розказати про це, зокрема, що взагалі робить Мінцифра в даному аспекті? Дякую за запитання. Мінцифра взагалі, скажімо так, відкрила ящик цієї Пандори онлайн-безпеки в Україні. І разом з урядом, парламентом ми намагаємось рухати взагалі там питання онлайн-безпеки в цілому. Але їх дуже-дуже багато, і ми проводимо такі, питання секторальні є, так, наприклад, там захист безпеки дітей. Що стосується саме гендерних питань, ми зрозуміли, скажімо так, що в Україні досить неврегульоване, не є зрозумілим питання порнопомсти. Це, мабуть, не дуже коректна назва цього явища, тому що помста за що? Так, це просто таке насильство на базі, на основі, використовуючи інтимні фото, відео, тобто інтимний контент. І ми почали з того, що проводили дослідження, що як взагалі кваліфікуються ці дії в Україні? Чи потрібно окреме законодавство? Чи це окреме законодавство воно надасть там більший рівень захисту? На даний момент, аналізуючи і законодавство, і практику, ми можемо сказати, що законодавство, є потреба в спеціальному законодавстві, тому що те, що зараз там можна підводити під наприклад, було декілька кейсів, коли суд розглядав поширення інтимних фото, тобто порнопомсту, так? Він розглядав як під 301 статтею розповсюдження порнографії, що не зовсім, взагалі не зовсім відповідає контексту цього діяння і умислу, і взагалі природі. Також можна там розглядати під розповсюдженням конфіденційної інформації, персональних даних і так далі. Але тут саме порнопомста, вона є дуже таким специфічним явищем, але дуже небезпечним, тому що великий рівень страждань моральних, психологічних, є випадки самогубств, кажу в світовому контексті, так багато країн вже перейшли до того, що криміналізували це діяння окремо. Є там гарячі лінії, які функціонують в інших країнах. Наприклад, ми дуже широко обмінюємося досвідом з Великобританією, і в них є окрема лінія по revenge porn. І вони кажуть, 90% це звернення від жінок. Тобто це такий дуже-дуже яскравий показник, так? І для того, щоб виводити це, по-перше, потрібно про це говорити з суспільством. Ми стикнулися з явищем, що коли ми про це говоримо, мало хто розуміє, знову ж таки, так, може через назву помста, це некоректна назва, я вважаю. Потрібно говорити, що таке явище є, щоб і люди розуміли, що пересилаючи такий контент, чим і як це загрожує. І також суспільство буде зазвичай думати, що винувата та, хто зображена, а не той, хто, поширив це, так? І оцей такий діалог з суспільством, з законодавчим органом, він дуже важливий для того, щоб виводити це. Ми робимо дослідження, ми провели правове дослідження щодо як це адресується ця проблема в інших державах. І зараз ми можемо сказати, що ефективно можна адресувати лише це, вивести в окремий злочин,
тобто окрему статтю у Кримінальному кодексі України. Тому що зараз багато кейсів, але вони латентні, статистики не можна навести коректної, не можна сказати, не є сталою практика, як воно кваліфікується судами. Тому ось, і ну, якби щоб далі це йти далі і говорити про це, також потрібно там велике соціальне дослідження. Але не кожна може про це говорити, і навіть якщо вона стикалась з тим, вона, ну, якби це такий тут зрозуміло. Тому дуже-дуже латентна, специфічна тема. Дуже дякую. То, власне, хотілося б запитати представника Міністерства внутрішніх справ пана Дмитра, от, власне, з приводу порнопомсти. Чи щось вирішується на рівні міністерства з цією проблемою? Чи взагалі вона виділена як проблема? І чи як регулює законодавство взагалі? Чи якщо регулює взагалі цю проблему? Так, дякую за слушне запитання. Я думаю, що в принципі можу тільки доповнити те, що попередньо сказала попередній спікер. Питання проблематики порнопомства полягає в чому? Полягає в тому, що в принципі такої дефініції в чинному законодавстві визначеної немає, і окремого злочину, відповідальність за який передбачена Кримінальним кодексом, конкретно за певний якийсь характерний вид діяння, також не визначено. І це призводить до того, що станом на сьогодні питання, наприклад, які пов'язані з розповсюдженням інтимних фото, в незалежності від того, яким чином вони були отримані, вони підпадають під ну, такі діяння, вони підпадають під кримінальну кваліфікацію в разі, якщо особа звертається, в неї є, в принципі, якісь наявні докази про те, що відбувалося таке розповсюдження, наприклад, а не вона сама десь фото виклала особа. Такі діяння можуть частково підпадати під статтю 182 Кримінального кодексу України, це розповсюдження конфіденційної інформації про особу, або підпадати, як вже було сказано, під розповсюдження порноматеріалу. Говорити про те, що це коректно, дуже складно, так як складно провести, в принципі, статистику. Якраз основна проблема в тому, що в зв'язку з тим, що діяння якраз пов'язані з розповсюдженням контенту, і якщо це діяння можна вважати порнопомствою, воно не визначене в чинному законодавстві нашому. І тому жодної статистики з цього приводу не ведеться. Але якщо говорити про перспективи, в принципі, в Національній поліції є окремий департамент, який... Це департамент кіберполіції, який займається якраз станом на зараз, окрім того, що розслідує певні злочини, які належать до їхньої компетенції, він приймає участь в тих законодавчих ініціативах, які в майбутньому мали б дати змогу, скажімо так, більш коректно розслідувати ті чи інші злочини. Для прикладу, департаментом кіберполіції прийнято участь в напрацюванні трьох законопроєктів, які вже є на уряді, вони, можливо, не повністю регулюють питання, якраз пов'язані з видами гендерно зумовленого онлайн-насильства, але вони будуть давати можливість нашому департаменту фіксувати і документувати та отримувати докази під час розслідування таких злочинів. Це, зокрема, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо імплементації Конвенції Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації, це номер 3055. Законопроект 4003, це про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України та Кодексу України про адмінправопорушення щодо підвищення ефективності протидії кібератакам. І законопроект 4004, це законопроект про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо підвищення ефективності боротьби з кіберзлочинністю та використання електронних доказів. Якщо говорити, що ці законопроекти вони вирішують конкретно ту проблему, про яку ми зараз говоримо, то ні, але вони будуть давати підрозділам Національної поліції, які, в принципі, борються зі злочинністю на онлайн-просторах, той необхідний інструментарій з метою фіксації та отримання необхідних доказів. В принципі, станом на зараз це все. Окрім того, зараз Міністерство внутрішніх справ якраз в зв'язку з тим, що у вересні місяці був прийнятий указ президента про невідкладні дії щодо протидії домашньому насильству. Одним з завдань, яке було стояло перед урядом, і за резолюцією уряду поставлено було Міністерство внутрішніх справ, це питання розроблення проекту нормативно-правового акту, який буде врегульовувати відповідальність за сталкінг.
Тому ми якраз зараз працюємо над цим. Я думаю, що найближчим часом у нас з'явиться попередній драфт такого документу, ну він в порядку встановленому регламенту буде направлений для погодження і працювання на зацікавлені центральні органи виконавчої влади. Сталкінг і кіберсталкінг, якраз хотіла перейти до цього питання, оскільки ми теж розуміємо, що це питання не вирішено, сталкінг і кіберсталкінг не криміналізований. Власне, от хотіла навести приклад, от в цьому році у Європейський суд з прав людини вперше, власне, розглянув явище от кіберсталкінгу на рівні того, що це йде як онлайн-насильство, і щодо жінок. І ми говоримо про те, що ця проблема, вона не криміналізована. В Україні є чимало прикладів. І також наша організація в цьому році фіксувала випадок, пов'язаний з журналісткою і засновницею видання «Заборона» Катериною Сергацькою, власне, яка стала об'єктом кіберсталкінгу з боку свого колеги-чоловіка у мережі Facebook. Він публічно у постах своїх принижував її. Згодом з'явилися також в цій мережі фото її домівки, фото її сина, викладена була контактна інформація. І, власне, вона була змушена виїхати за кордон через це. І ми з нею зв'язувалися і з'ясувалося, що їй вдалося відкрити кримінальне провадження лише за рішенням суду. Тобто було надзвичайно складно довести і змусити поліцію відкрити провадження. Шановні колежанки, пане Дмитро, що ви можете сказати, чи дійсно існує така проблема з провадженнями і що, власне, робити жінкам, які стикаються от зі сталкінгом, як через особисті, що стосується приватного життя, так і професійного? От можемо обговорити цю тему. Зі сторони ООН «Жінки» настільки по провадженням, але можу сказати, що ті випадки, з якими ми, власне, можемо ознайомитись і побачити у публічному просторі, це тільки верхівка айсберга, тому що за статистикою навіть серед усіх видів насильства лише 40% жінок, тобто менше половини, лише думають про те, щоб звернутись по допомогу. І серед цих 40 тільки 10 частина йде до поліції, а решта просто мовчить. А серед неповнолітніх дівчат це відсоток взагалі просто шокуючи низький. За дослідженнями ЮНІСЕФ в 30 країнах лише 1% дівчат неповнолітніх звертається по хоч якийсь вид допомоги. І безперечно в даному випадку і поліція, і сервісні послуги, і просто небайдужі люди, і батьки – це є фактично один з головних нетворків, мережі, до якої може піти дитина. І саме робота по зменшенню стигматизації і розумінню проблематики є ключовою, тому що цей принцип спостерігача, bystander approach, те, що англійською називається, це є ключовим зараз у відповіді на рівень насильства, тому що саме люди, які є небайдужі, які втручаються, зупиняються або просто подають руку допомоги, є фактично цим запобіжником для того, щоб дівчина або жінка молода в своєму подальшому житті, вона не зазнавала ще більших втрат, тому що оці кіберзлочини, вони мають настільки довго тривалий економічний ефект і політичний, особистісний, тому що це доведено дослідженнями, що жінки і дівчата починають усуватися як громадянки своєї країни, вони бояться висловлювати свою думку, бояться активно будувати кар'єру або політичну кар'єру, тому що вони розуміють, що оці погрози, які зараз з ними відбулися там в якийсь період часу, потім можуть мати сплисти і вони будуть фактично змушені зупинитись. Тому це досить такий, зараз, якщо ми вважаємо, що це просто обмін інформації, і знаємо, що неповнолітні, малі діти більше, навіть ще молоде покоління, яке зараз в школі, в молодших класах, в них взагалі стерта межа поширення інформації, вони живуть в цифровому світі, вони можуть фактично потім втратити дуже багато в подальшому, якщо не матимуть цієї мережі опори, на яку вони можуть спертись.
я би хотіла додати взагалі з приводу сталкінгу і онлайн-насильства. Ми вже про це трохи говорили, але треба розуміти, що для більшості нашого суспільства це взагалі не вважається проблемою. І це надзвичайно небезпечно, тому що коли ми вважаємо, що це просто коментар, це просто фото, це якийсь там фейковий акаунт, мені хтось там написав чи ще щось, ми не сприймаємо це як серйозну загрозу, і таким чином ми просто толеруємо насильство і даємо йому відбуватися надалі. Тому, дійсно, як сказала вже Нерміна, оця робота з суспільством і випрацювання, скажімо, нульової толерантності до онлайн-насильства, це дуже важливо. З приводу, наприклад, сталкінгу, зокрема, от ми 2 роки тому в Amnesty International заснували День протидії сталкінгу, де ми почали збирати історії людей, які стосуються і переслідування в онлайні, цькування, доксингу, тобто публікації особистої інформації без дозволу, в тому числі порнопомсти і так далі. І ми стикнулися, власне, з тим, що люди, дійсно, не розуміють, про що йдеться, і, по-друге, вони просто не сприймають це як проблему, а, по-третє, вони бояться про це говорити, в тому числі жінки і дівчата, тому що, коли йдеться про порнопомсту, там, про проблеми, пов'язані з секстингом і так далі, в першу чергу, дійсно, звинувачують ту людину, яка зробила ці фотографії, відбувається слатшеймінг і так далі, перекидування провини на постраждалу особу, тобто ця, скажімо, питання виховання медіаграмотності і розуміння того, хто насправді відповідає за що, де є межа, де є особисті кордони, де є конфіденційність і так далі, це надзвичайно важливе питання. І з приводу впливу взагалі онлайн-насильства, то наше дослідження показує, що взагалі 76% жінок, які хоча б раз в житті стикалися з онлайн-цькуванням, вони просто змінюють свою поведінку в онлайні, вони дійсно починають усуватися, вони не висловлюються на якісь там важливі теми. А на хвилиночку ми розуміємо, що більше половини населення в Україні – це жінки. Якщо, умовно, жінки будуть усуватися від висловлювання на якісь теми, ми знову потрапляємо в ситуацію, коли ми живемо за якоюсь умовною завісою, голос жінок не чути, проблеми їхніх не знаємо, а ми насправді тільки почали з цього всього виходити. А в контексті регулювання і загалом законодавчих якихось речей, ми от в Amnesty теж це досліджували питання. І коли йдеться, наприклад, про кібербулінг, то в нас захищені підлітки та новим законом там про булінг. Коли йдеться про Ми маємо пам'ятати, що це тільки в умовах освітнього середовища. Знову, тобто, якщо це поза школою, десь все, якби. То це ти абсолютно не захищений. Дійсно. І якщо, наприклад, то про домашнє насильство ми говоримо, то ще, в принципі, якимось чином онлайн-насильство може туди включатися, якщо йдеться про там ситуацію там, да, в сім'ї чи в цивільному шлюбі і так далі. Решта речей, тобто, вони просто якби поза зором, поза оком нашого законодавства. Але вони існують, і це, власне, найстрашніше. Я лише хочу додати тут щодо того, як адресувати це, так? Ми вже сказали там про законодавство, законодавчі ініціативи від там Мінцифри, МВС, про роботу з суспільством, але також є такий компонент, він дуже важливий, що неможливо когось захистити без цього когось. І він повинен, тобто це взагалі про рівень цифрових навичок та цифрової грамотності. Тому що, щоб не відбувалось в інтернеті, так, інформація дуже швидко розповсюджується, але така кібергігієна і розуміння, як це можна виправити, видалити, куди поскаржитись, як поскаржитись правильно, це також дуже важливо. І це такі, скажімо так, вже базові навички, які повинні мати всі і діти, і дорослі, там, і вчителі, і батьки, і в них різні компоненти. Тому тут питання комплексне, і що також, ми вже це, в принципі, сказали, що питання онлайн-загроз – це такі patchwork, тобто вони різні, законодавство застосовується різне, тому робота, вона і багато стейкхолдерів. Так? Якщо ми кажемо там про підлітків, дівчаток, то тут і батьки, і вчителі мають певну роль, і самі дівчата. Якщо ми кажемо там про дорослих, так, то це вони вже самі.
не можна тут недооцінювати цей рівень того, як себе людина може сама захистити, знаючи про ці проблеми, це по-перше, і потім знаючи, як адресувати, коли вони виникли. Тобто, якщо там хтось використовує твою персональну інформацію, вже багато сервісів дозволяє, має сервіси, там форми, як поскаржитись на це. Там інше питання, як вони працюють, але це вже там інструментарій, так? Але він є. Наприклад, в Google або Facebook можна поскаржитись, якщо хтось там опублікував твоє фото, яке є твоє, там, ну, як сексуального характеру. Ось про цей інструмент потрібно знати. Він якби простий, але в цілому в Україні такий низький рівень цифрової грамотності, що це, ну, багато роботи тут. Я, якщо можна, теж додам. Я абсолютно погоджуюся. Ми тут всі такі, знаєте, сидимо обізнані в цій темі, всі все прекрасно знаємо. Але насправді я згодна, що ми маємо про це знати. Але хто нас в цьому може навчити? Я вам чесно скажу, я не бачила жодної інформаційної кампанії, ні по телебаченню, ні просто десь там, я не знаю, на білборді їдучи там на роботу чи додому. Абсолютно нічого, де би розказувалося про кібергігієну, як і куди ми можемо поскаржитися. От в мене брат, він навчається в 6 класі. Ми постійно йому говоримо про те, що не можна реєструватися в соціальних мережах до 13 років. Ну, якби, це такий міжнародний стандарт. В його класі абсолютно всі зареєстровані однокласники і однокласниці в соціальних мережах ще з 8-9 років. І він один єдиний, як біла ворона, не зареєстрований в соціальних мережах, тому що, ну, йому родичі так сказали, бо це міжнародний стандарт. Але, по суті, за весь цей час, за всі 6 років, скільки він навчається, жодного разу не було такого, щоб в класі десь була проведена якась бесіда з приводу того, що таке кібергігієна, як правильно користуватися інтернетом, що треба робити для того, якщо ти потрапив в якусь халепу в інтернеті. Тобто, про це, по суті, банально ніхто не говорить. Круто, що є якісь там громадські ініціативи, круто, що є якісь виховні години, але я погоджуюся, цього занадто мало. І потім, звичайно, якщо ми не навчили цього з дитинства, що ми хочемо від дорослих людей, які в 25, в 30, дійсно, переслали комусь свою інтимну фотографію, чи було знято інтимне відео, можливо, навіть і по добрій волі, але потім воно все одно використовується проти тебе. І ти банально не знаєш, що з цим робити, тому що ніде немає цієї інформації. І ми, звичайно, можемо дуже багато говорити про те, що, ну, ви знаєте, в нас складно там прийняти якісь зміни до законодавства, тому що в нас немає офіційної статистики. Да, класно, але коли до нас звертаються люди, і ми говоримо про те, що, ну, якби, да, офіційної статистики немає, але, наприклад, ви можете звернутися в поліцію. Приходить людина в поліцію, і що там відбувається? Ну, ви знаєте, в нас немає там, яким чином там, чи навіть там судова система, немає яким чином приліпити, що це буде порнопомста, тому що в нас немає такої категорії в законодавстві. Давайте приліпимо це, да, до чого завгодно, там, до порнографії, там, чи ще кудись. То, вибачте, цієї офіційної статистики у нас ніколи і не з'явиться, на превеликий жаль. І тому, дійсно, ну, я не знаю, можливо, я зараз скажу дуже банальні речі, але я це кажу щороку. Нам варто ратифікувати Стамбульську конвенцію. Я не знаю, це мій заклик абсолютно на кожній акції 16 днів проти насильства. Ми дуже можемо там говорити багато позитивних речей. В нас з'явилося нове законодавство, в нас то криміналізовано і то криміналізовано. Це круто, ми йдемо вперед. Але в нас немає банального базового міжнародного документу, від якого ми можемо відштовхуватися і вдосконалювати наше законодавство. Абсолютно погоджуюся, Нарміна, просто хотіла додати до того, що сказала Альона, абсолютно можу підписатися під кожним реченням. І на рахунок кампанії інформації хотіла якраз проанонсувати, що ми стартуємо разом за підтримки Європейського Союзу з кампанією «Бийся як дівчина», в якій буде інформація саме стосовно того, як можна попередити і відреагувати на певні кіберзлочини, певні атаки секстингу, все, що з цим пов'язано, і простою, адекватною мовою пояснено, які це має прояви, як, якщо ти робиш це, як себе захистити, як, наприклад, видаляти цей контент, або не ділитися ним, або подбати, щоб інтимне фото і обличчя не були на одному знімку. Тобто це певні запобіжники того, що якщо навіть молода дівчина хоче, наприклад, поділитися інтимним контентом зі своїм партнером чи партнеркою,
то вони будуть захищені в подальшому від того, що ця інформація буде використана проти них. Я також тут хочу додати, що щодо національних програм так інформаційної кампанії, в Мінцифрі це дуже-дуже пріоритет, дуже велика увага. По-перше, цифрові навички. Це з чого все почалось. Є дія цифрова освіта, там багато курсів, які направлені конкретно на цю тематику. Там про на конкретно курс для батьків, конкретно курс для вчителів, конкретно курс там взагалі такий оглядовий про кібергігієну. Ми зробили дослідження і виявили, там 53% населення не мають базових цифрових навичок, і один із компонентів цих навичок – це онлайн-безпека. Тому була розроблена, вона вже погоджена урядом, і має бути ось-ось прийнята стратегія захисту дітей в цифровому середовищі. І це програма на 5 років, конкретний такий покроковий план, як ми маємо рухатись, і дуже-дуже важливо, що там багато стейкхолдерів. Вчителі, школа, вони мають брати в цьому участь. Батьки, їх навички, як це там перші люди, які мають знати про те, що щось сталося в онлайні. Самі діти, які мають розуміти, куди їм поскаржитись, і взагалі розуміти, що вони не повинні відправляти те, що вони не хочуть бачити десь це використано, і розуміти, що це може бути використано якось інакше. Система освіти, індустрія, яка піклується і розуміє про це стосується вже таких складних питань, таких як safety by design, так і ми всі знаємо, що індустрія, вона хоче, заохочує і докладає багато зусиль для того, щоб отримувати користувачів і розуміння. Тобто індустрія повинна розуміти особливості дітей і піклуватись про них також. Тому тут дуже така багатосекторальна, багато стейкхолдерів залучена, і ця національна стратегія, вона має бути прийнята вже ось найближчим часом. Але також багато, наприклад, там КіберПес, ми запустили телеграм-бот, який розповідає про кібербулінг, що це таке, як його впізнати і як поскаржитись на нього. Тобто маленькі кроки, я б не сказала маленькі, навіть великі кроки, основоположні, вони вже зроблені. Але тут дуже важливо, що суспільство повинно це підтримувати, а для того, щоб це підтримувати, воно повинно це розуміти. І дійсно, коли ми кажемо про розуміння, ось статистики проблем, опису проблем не вистачає. І це так, але це не повинно бути там екскюзом, чому ми не рухаємось, так? Тому що робота все одно повинна йти. Я також хотіла порушити питання, власне, онлайн-насильства в сім'ї, домашнього насильства, тому що ми розуміємо, що дуже часто жінки потерпають, власне, зазнають насильство від свого партнера, і, зокрема, в онлайні також, тому що вони перебувають в групі ризику, тому що є доступ до телефону, до соціальних мереж, дуже важко себе захистити в таких умовах, і ми знаємо, що, власне, є випадки. То в мене питання до пана Дмитра, чи можуть, випадки онлайн-насильства підпадати під закон про протидію запобігання домашньому насильству? І чи є у вас такі прецеденти, можливо, розглядалися? І взагалі, чи захищає жінок в даному випадку, в випадку онлайн-насильства, під цим законом? Так, дякую, дуже слушне запитання. Не чуємо вас. В принципі, якщо говорити про... Чутно? А вже чутно. Так, дуже дякую, це досить таке хороше запитання. Чому? Тому що, в принципі, стаття перша якраз Закону України про запобігання та протидію домашньому насильству визначає, що домашнє насильство – це діяння, і, зокрема, фізичного, сексуального, психологічного та економічного насильства. Так, ну і далі, де, в принципі, перелік, що вчиняється в сім'ї, чи в межах місця проживання і так далі. Це продовження, воно визначає саме коло суб'єктів. І тому, якщо говорити про онлайн-насильство, в принципі, воно може розглядатися як форма психологічного, а в деяких інших випадках як форма економічного насильства. Якщо ми говоримо про психологічне насильство, то це, в принципі, все, про що ми сьогодні говоримо. Якщо ж ми говоримо про економічне насильство, то це ті моменти, коли, наприклад,
один з членів родини або з колишніх членів родини, або колишні партнери, наприклад, володіючи інформацією про паролі, маючи доступ там до Privat24, там інших програм, там змінюють паролі, і це призводить, в принципі, до негативних наслідків для особи, яка була їх власником. Тому говорити якраз про те, що чи можна вважати онлайн-насильство домашнім насильством? Абсолютно так, за умови, що суб'єкт, який вчиняє такі дії, і суб'єкт, ну скажімо так, і особа, яка стає жертвою таких дій, вони, в принципі, підпадають під визначення кола суб'єктів, які є в визначенні самого домашнього насильства. Дуже вам дякую. Тут хотіла би знову ж таки зазначити про те, що дійсно закон діє, чинний, є зміни в адміністративно-кримінальні кодекси з приводу домашнього насильства, але все ж таки ми знову стикаємося з тим, що надзвичайно складно довести. Ми стикаємося з проблемою, що власне домашнє насильство має мати систематичний характер, або воно перейшло в розряд кримінального провадження. І всі ці докази насправді надзвичайно складно зібрати, аби потім справа розглядалася в суді, аби були винесені обмежувальні приписи. Тому, знову ж таки, повертаючись до питання Стамбульської конвенції, дійсно є величезна необхідність, аби вона була вже нарешті ратифікована, і наше законодавство було вдосконалено і було відповідало міжнародним стандартам, ті, про які ми говоримо. Я би зараз запропонувала, розглянули там різні види онлайн-насильства. Я думаю, що для наших глядачів, для усіх українців і українок буде важливо зараз зрозуміти практичні поради, і в аспекті домашнього онлайн-насильства, і в аспекті інших форм насильства. Що потрібно знати жінкам, дівчаткам та, зокрема, іншим представникам українського суспільства, аби себе захистити в онлайні, аби мінімізувати ці ризики? Я би, можливо, по черзі буде зручно, я думаю, кожному є що сказати. Ну, перш за все, не віддавати повністю контроль над своїми сторінками в соціальних мережах, своїм партнерам, партнеркам, людям, які, як би вони не говорили, що вони вас люблять, і їм треба, щоб треба довіра, якась повага і так далі, тому що є дуже чітка межа між вашими особистими кордонами і тим, як людина починає просто захоплювати ваше життя. Якщо людина вас справді кохає, то їй буде достатньо вашого слова, а не там якихось листувань, перегляду і тому подібного. Мені дуже важливо наголосити, навіть не для людей, які можуть бути потенційно постраждалими, а взагалі для всіх-усіх, що коли ми говоримо про випадки онлайн-насильства, коли ми говоримо про порнопомсту і так далі, ми повинні чітко розуміти, хто в цьому винні і на кого ми повинні там мовно злитися і з ким боротися. Не з людиною, яка надіслала фотографію. Неважливо, це жінка, дівчина, підліток, дитина, які там знання в цифровій площині вона мала, а на ту людину, яка поширює цю інформацію, тому що вона просто не має права цього робити. І, звісно, використання, вже говорили, там Мінцифри запустили чат-бот, про кібербулінг, є також проєкт «Стопсекстинг», про який, я думаю, що не раз ми згадаємо. Є можливість, власне, розповісти свою історію, якщо ми говоримо про сталкінг, та це от в Amnesty International є кампанія «Стоп сталкінг», якою ви можете поділитися. Я думаю, що дуже важливо, ще просто розповідати ці історії, ділитися ними. Неважливо, навіть можна не ставити хештеги, не писати це в соціальних мережах, але розмовляти зі своїми знайомими, розмовляти зі своїми дітьми, якщо ви працюєте в школі, та поговорити зі своїми учнями і ученицями, і пояснити, що те насильство, яке ховається за вашою аватаркою, там за вашим ніком в соціальних мережах, це все ще насильство, і воно йому не має місця бути. Ну, зі своєї сторони, звичайно, підтримую все сказане, але в першу чергу, напевно, порада для дівчини і жінки, дівчинки, яка з цим стикнулася, ти невинна, і це не є трагедія. Інтернет багато чого пам'ятає, воно залишається в цифровому просторі, але це не має продовжуватись, це не зіпсує життя, це не зіпсує плани, якщо дійсно
поділитись і шукати допомоги. І для всіх, хто поруч, це дуже важливо, насправді, зі сторони законодавства дійсно створювати закони, які працюють, і сервіси, які працюють, куди можна піти звернутись. Зі сторони роботодавця, бізнесу, дуже важливо слідкувати за поведінкою і бути співчутливими і чуйними до своїх співробітниць, тому що іноді неможливість людини вийти на зв'язок, неможливість адекватно виконувати якісь обов'язки, відсутність у мережі, це може бути признаком того, що жінка може бути насправді в полоні певного ситуації домашнього насильства. І можливість анонімно, наприклад, подати якусь заявку, або можливість від роботодавця мати певні кошти там на додаткову техніку, або на можливість десь перебути період, коли влаштується ситуація, може бути насправді критичною для врятування життя. І для батьків, звичайно, бути також не порушувати приватний простір дітей своїх, але бути їм другом, бути відкритими до того, що дитина завжди може прийти поділитися і разом шукати рішення. Тому що, на жаль, поки це такий дикий захід, нема особливо інструментів регулювання, і кожен вирішує, як йому шукати допомоги, іноді це не той шлях, який потрібно обрати. Колеги, колежанки так багато вже сказали, що я прямо і не знаю, що ще можна додати, але додам. Абсолютно теж погоджуюся з усіма словами, які вже були сказані. І мені, до речі, дуже сподобалася фраза Даші з приводу логінів і паролів. Насправді, ви знаєте, в своїй практиці, от особливо, коли там працюємо з тінейджерами або зі студентами, от частенько стикаємося з цією ситуацією, що ми створюємо один акаунт в соціальних мережах на двох. І для мене це завжди такий якийсь стреш. Я реально цього не розумію, тому що створити акаунт у соціальній мережі – це абсолютно безкоштовно. За це не треба платити кошти. І тому їх можна створити два. Один для себе особисто, а інший, там, наприклад, для мого партнера чи моєї партнерки. І тому, насправді, якщо ви вже розумієте, що ваш партнер або ваша партнерка говорить про те, що там, давай ми створимо, в нас буде один логін, один пароль, щоб між нами там не було ніяких там проблем, щоб між нами була довіра, щоб ми всі дивилися повідомлення, які приходять там один одному, там і так далі, хто з ким спілкується, хто на кого підписується. Тобто ви вже маєте зрозуміти, що по суті це є ті самі насильницькі, аб'юзивні стосунки. Тобто це ті стосунки, з яких треба вибиратися, з яких треба тікати. Тому, будь ласка, відстоюйте свої кордони і пам'ятайте, що жодна людина не має права взагалі там ні принижувати вас, ні якимось іншим чином порушувати ваші права. Також такий дуже важливий акцент, абсолютно погоджуюся з колежанками, ви ніколи не винні у тому, що трапилося. Яка би не була ситуація, кому би ви що не надіслали, я маю на увазі, якщо ми зараз говоримо про еротизовані фото там, чи відео, в цьому завжди винний кривдник, якщо він поширює цю інформацію. Це не ваша вина. Якщо раптом ви страждаєте від онлайн-сталкінгу, і зараз я кажу про дорослих жінок, я розумію, що це доволі складна ситуація, що складно комусь про це говорити, складно у когось просити допомоги, але абсолютно теж погоджуюся з колегами, які сказали про те, що якщо ви не будете самі мати мотивацію вирішити цю проблему, то, на превеликий жаль, ця проблема не вирішиться. В будь-якому випадку ви завжди можете звернутися до поліції, ви завжди можете написати заяву, і плюс, якщо там розробити просто банально якісь скріни тих самих погроз, які ваш партнер там, чи ваша партнерка, якщо раптом теж такі ситуації, є, роблять по відношенню до вас, і це, в принципі, буде доказовою базою для розгляду цієї справи у суді. Ну, і, мабуть, один такий теж важливий момент, коли ми говоримо про дітей, про підлітків, про тінейджерів, я теж не можу не наголосити на цьому. Ми, знаєте, от про це правило якось я почула вперше від уповноваженого президента України з прав дитини Миколи Миколайовича Кулеби, який сказав про правило білборду. Тобто ви маєте усвідомлювати, що якщо ви раптом комусь надсилаєте свою еротичну фотографію, просто подумайте про те, перед тим, як її відправити, що завтра вона з'явиться на білборді біля вашого дому або біля вашої школи. І дуже багато людей, дуже багато дітей побачать цю фотографію. Чи готові ви до такого? І тільки після того, коли ви все це зважите,
ще раз подумайте, чи варто її відправляти, чи все-таки ні. Тому що ми ніколи не можемо на 100% прорахувати, ну, скажімо так, кроки і дії тієї людини, яка знаходиться по той бік екрану. Тому ми маємо самі робити все для того, аби вберегти себе. Мені найлегше, мені здається. І в мене буде такий короткий, коротка порада. Освіта Дія.gov.ua. Безкоштовні курси від держави про різні, взагалі на різні цікаві теми і, ну, конкретно про онлайн-безпеку. Є декілька курсів, там, кіберняні, наприклад, про персональні дані. Тобто, потрібно хотіти вміти себе захистити. І це можливо лише розуміючи новітні загрози, які вони, де вони можуть з вами там статись. І це вже, ну, must have в 21-му сторіччі, під час пандемії, коли ми, я не знаю, в мене screen time 70%, ну, тобто, ми живемо в онлайні, і без цього вже ніяк. Тому цифрові навички, їх рівень, це ваша безпека, ваш добробут, в принципі, як ви проводите час в онлайні. Тому я дуже раджу, і ми там спеціально для цього працюємо, для того, щоб сьогодні українець почувався комфортно та безпечно в онлайні. Дуже дякую, пане Дмитро. Також хотіла б вас теж запитати. Підскажіть, будь ласка, от нашим глядачам, у яких випадках, власне, потрібно звертатися постраждалим жінкам, дівчатам до поліції, до правоохоронних органів? Чи є певна, ну, оцінка ризиків, як для вас, щоб вони розуміли, коли звертатися, і коли це матиме ефект для них і, власне, підстави для того, щоб звернутися? В принципі, я рекомендую звертатися до органів поліції в будь-якому випадку, як тільки особа починає відчувати себе жертвою насильства. Неважливо, в якій формі воно проявляється, в онлайні чи в офлайні. Ми можемо, звісно, говорити про те, що є у нас моменти, коли десь поліція з тих чи інших причин може реагувати не зовсім коректно, але це поодинокі випадки. Якщо говорити про систему, то, в принципі, всі особи, які звертаються до поліції, отримують як мінімум ту чи іншу правову допомогу, а в разі необхідності отримують інформування про ті ресурси, про тих партнерів, які можуть надати психологічну підтримку за необхідності і так далі. Якщо ж говорити про питання кіберзахисту, то важливим моментом, на мою думку, є, в принципі, взагалі не розповсюджувати будь-яку інформацію про себе, про членів своєї сім'ї, про місця їхнього перебування, якщо, ну, звичайно, якщо це можливо, так, якщо ми не ведемо активне життя в онлайн-просторі. Окрім того, мінімізувати можливість висвітлення своїх персональних даних. І коли використовують, ну, наприклад, під час розповсюдження тих чи інших фото, зокрема, якщо вони мають інтимний зміст, використовувати, для прикладу, там секрет-чати, там, які є зараз в більшості месенджерів. Ну і немаловажливим моментом є використання захищених програм і, в принципі, використання надійного ліцензійного програмного забезпечення. Ну і, звичайно, рекомендую всім скористатися тим, про що говорила представник Міністерства цифрової трансформації. Це Дія.освіта, де є моменти, якраз пов'язані з кібергігієною, які, зокрема, пройшла велика частина представників нашого управління. І самий можливий момент – це те, що, як і в жертви будь-якого з видів насильства, неважливо, де воно проявилося, в онлайні чи в офлайні, дуже часто не хочуть про це говорити, соромляться, і те, про що говорили попередні спікери, вважають себе в цьому винним. Всі повинні розуміти про те, що в разі, якщо ви стали жертвою насильства, ви в цьому жодним чином не винні, і ви повинні звертатися для допомоги і не вважати це нормою. Основний момент – це якраз створення нульової терпимості до цього явища. Будемо користатися вашою порадою, думаю, що всі наші глядачі. І хотіла ще наостанок визначити для нас усіх, як повпливала пандемія на наш цифровий світ і, власне, на онлайн-насильство. Чи збільшилися ризики і чи, можливо, нам
ми повинні бути більш пильнішими до всього того, що є в онлайні? Я думаю, що я, можливо, трохи забру в Вінцев про інформацію. Ви говорили про Британію. Дійсно, Британія – це, я думаю, одна з таких передових країн, які, якщо ми говоримо про боротьбу з онлайн-насильством, то там йдеться про те, що, власне, гаряча лінія і сайт гарячої лінії по боротьбі з онлайн-насильством, вони отримали подвійний трафік з початку карантину в них. І близько 50% усіх кейсів стосувалися, власне, домашнього насильства. Тому безпосередньо певна річ, карантин і пандемія впливають на онлайн-насильство, вони збільшують. Нещодавно, до речі, був один із стартапів, проводили дослідження, і з'ясувалося, що близько сотні тисяч фотографій оголених, які були створені за допомогою телеграм-чату, за допомогою технології діпфейка, вони були поширені в інтернеті без згоди самих жінок і дівчат, серед них були неповнолітні, зараз вони, умовно, десь тиняються інтернетом. Тому пандемія перевела все насильство, більшість, скажімо, видів насильства в онлайн режим, і з цим, мені здається, ще страшніше. Плюс дуже багато людей, вони насправді зараз вимушені бути в онлайні. Тобто, якщо раніше їхня там переважна їхня діяльність, їхнє життя було пов'язане з офлайном, зараз вони вимушені. Звісно, що вони, можливо, не встигли так швидко адаптуватися, навіть не передивилися, не знаю, всі там навчальні матеріали в контексті цифрової безпеки і цифрової грамотності. Але зараз вони теж, мені здається, це є група підвищеного ризику, тому що вони мають недостатньо знань і недостатньо досвіду для того, щоб користатися всіма цими інструментами. Ну і, звісно, ми вже не раз говорили там про дітей, про підлітків. У нас в певності є подкаст про секс-освіту для підлітків і молоді 11А, і ми, власне, там постійно спілкуємося з цією аудиторією. Ми розуміємо, що зараз вони ще більше часу проводять в онлайні, вони повністю їхнє, скажімо, інтертеймент, їхні розваги і вільний час відбуваються там. І ми теж, наприклад, отримуємо зараз все більше запитань про той самий секстинг, про той самий кібербулінг, про відзняті тіктоки від прихильників і залицяльників, яких ти там відхилила, які починаєте пецькувати і так далі. Ну, я можу зі свого боку сказати про те, що ми, в принципі, я починала з цього, що в нас дитяча гаряча лінія дуже активно працює в цьому році, і я вам чесно скажу, що за 9 місяців ми отримали більше 57 тисяч звернень, тобто це за неповний 2020 рік, і в нас такого показника від початку роботи дитячої гарячої лінії не було взагалі. Тобто, реально, тема насильства жорстокого поводження з дітьми – це кожен четвертий дзвінок і більше 5 тисяч звернень. На дитячу гарячу лінію – це от якраз звернення з приводу секстингу, грумінгу і кібербулінгу. Що стосується дорослих, то в нас так само дуже гостро зросла кількість звернень стосовно домашнього насильства у 2020 році. І ми, там, скажімо так, тримали руку на пульсі з багатьма європейськими країнами, в яких так само ця проблема дуже загострилася. В нас, наприклад, там на 30% в період жорсткого карантину зросла кількість звернень. Наскільки я знаю, то в національній поліції там за 9 місяців дається трошки більше, ніж 158 тисяч звернень стосовно домашнього насильства. Якщо я не помиляюся, можливо, представник МВС мене підправить. Але, знову ж таки, офіційна статистика наша не виділяє онлайн-насильство. Тому, скоріше за все, що кількість таких звернень, вона все одно зросла, проте ми не знаємо в офіційному плані, чи дійсно там цей показник по онлайн-насильству, він просто не фіксується. Думаю, також показовим є те, що багато-багато держав почали розробку державної політики в цій сфері. Тобто це таке поле, воно було, є, і хтось якийсь там робив дослідження, регулювання, а зараз просто масово. Вся там Європейський Союз, у них пріоритет це там Digital Service Act, Великобританія, також онлайн харемси, вони там дуже-дуже активно з цим всі працюють. В Україні також в цій лінії. Тому, але здебільшого, як формується проблема, так, в суспільстві, і потім держава доганяє там законодавство. І це вже говорить про те, що проблема, вона сформована, вона потребує вирішення. І ось зараз саме час, коли ми шукаємо це.
І якщо можна, ще буквально дуже маленький коментар от з приводу того, що мені здається, що зараз всі і громадські структури, і державний сектор, і взагалі такі підтримуючі організації, вони теж мають тримати руку на пульсі, тому що ми все частіше чуємо про те, що в нас знову буде введений жорсткий карантин, а це в свою чергу знову ж таки покаже, що кількість рівень і стосовно гендерно зумовленого насильства, і стосовно онлайн-насильства, і стосовно домашнього насильства, вірогідніше всього, знову зросте. Дякую. Я думаю, що ми сьогодні детально окреслили коло проблем, пов'язано з гендерно зумовленим онлайн-насильством, проговорили про види такого насильства, це порнопомства, це кібербулінг, сталкінг, це докстинг, тобто поширення власне контактної інформації в мережі. Ми окреслили проблему про те, що законодавство є недосконалим і потребує певних змін, аби провадження відкривалися за потрібними статтями. Ми окреслили проблему про те, що, знову ж таки, є певний геп, є певна проблема в освіті, в освітньому напрямку, у сприйнятті людьми самої проблеми, недостатня цифрова освіта, про яку ми говорили неодноразово сьогодні. Тобто, надзвичайно важливо зараз усвідомити проблему і починати рухатися. Я дякую всім нашим спікерам, спікеркам за дискусію дуже ґрунтовну і сподіваємося, що ми будемо рухатися в правильному напрямку і змінювати ситуацію на краще. Дякую.